Мамути і крендель. Говоримо ми людині, коли вона як мінімум цікава. Сьогодні проскурівські смаколики познайомляться саме з таким закладом – кав'ярня-пекарня «Крендель». Як крендель в основі цієї багатоповерхівки, так хороша кава і смачне тістечко в основі прекрасного дня. Друзі, дозвольте познайомити вас з особливістю закладу «Крендель», тому що все, що ви тут побачите і посмакуєте, пройшло крізь її розум і крізь її душу. Це ідейний натхненник, це шеф-кондитер і це власниця закладу. Тетяна, привіт! Доброго дня! Чим сьогодні дивуватимете? Знаю, що буде те, чого ще не готували в проскурівських смаколиках. Я хочу познайомити наших глядачів з приготування тістечка макарон, французького тістечка макарон. Макарон – це те, що помилково українці називають макарун. Так, так. Правильно його називати макарон. Угу. Ті, хто намагався зробити це вдома, відкриють для себе, можливо, нюанси, які заважали їм раніше приготувати правильно. Так. Все. Тоді процес складний, я не заважатиму. Краще піду познайомлюся з затишною кав'ярною «Крендель». Крендель славиться не тільки смачною випічкою, але і ось цим. Що це? Це той продукт, який не завжди встигає долучити до прилавку. Чому? Тому що постійні відвідувачі знають, що бездріжджовий хліб, до речі, вже готовий, на житній заквасті з насіннями соняху і льону можна купити в Хмельницькому тільки в Кренделі із 12-ї години. І зараз вже впевнений побачимо чергу з людей, які приїхали за свіженьким хлібом. Чого бажаємо і вам. Скуштувати треба обов'язково. Починаємо ми з того, що ми топимо білий шоколад. Ми його топимо до такої консистенції згущеного молока. В нього ми додаємо гарячі вершки, які у нас закипіли, і додаємо фісташкову пасту. Це головний інгредієнт. Після того, як ми все з'єднали, ми змішуємо до утворення однорідної емульсії. Ось так має виглядати наша начинка. Це виходить, у нас така однорідна емульсія, яку ми відправляємо у холодильник для стабілізації. Зараз ми приступаємо безпосередньо до приготування самих макарон. Перше, з чого ми починаємо, ми ставимо сироп. Міксер, ми виливаємо білки і всипаємо частину цукру. І починаємо це збивати. Тим часом ми змішуємо суміш мигдалевої муки з цукровою пудрою з білками. Ось так має виглядати суміш, уже змішана з білками. Сироп ми мусимо проварити до температури 112 градусів. Макарони готуються різними способами. Ми зараз їх приготуємо з італійською меренгою, тобто будемо заварювати білки сиропом. На цьому етапі ми додаємо трішечки барвника, щоб вони у нас мали такий апетитний фісташковий колір. Буквально дві капельки. Змішуємо і вимірюємо температуру. Температура у нас повинна бути 112 градусів. Білок вже готовий, він на тій стадії, на якій ми можемо його змішувати безпосередньо з другою сумішю, яка у нас на столі. Ось так він має виглядати. Зараз ми починаємо змішувати наш збитий білок з мигдалевою сумішю. Невеличкими частинами ми намагаємося вмішати його, з'єднати знову-таки в красиву суміш. Ось такої консистенції суміш у нас повинна бути перед тим, як ми відсаджуємо її на лист. Перекладаємо у мішок. Далі ми беремо лист і відсаджуємо наші макарони в таких форм, які нам потрібні. Якщо після відсаджування у нас зникає хвостик, значить ми домісили до ідеальної консистенції.
після того, як ми макарони відсадили, їх потрібно декілька разів стукнути, для того, щоб вийшло повітря, яке у нас залишилося в тісті. Зараз ми приступаємо до фінального етапу формування макарон. По краю ми викладаємо нашу начинку, фісташковий ганаш. І по центру викладаємо вишеньку. Ну і тепер залишається з'єднати нам лише ось ці дві половинки і отримати тістечко в такому вигляді, яке воно поступає до нас на прилавок. Ну ось наші макаруни з фісташковим кремом та вишнею готові. Хай вам смакує! Смачна свіжа випічка на будь-який смак та затишна атмосфера. Ось що чекатиме на вас в кав'ярні пекарні «Крендель». На мене сьогодні чекають тут макарони. І вперше куштуватиму макарони з кавою. Українською звучить дивно, але смакує надзвичайно. Тож, смачного і вам! Щоб ви не їли. До зустрічі у проскурівських смаколиках і від сьогодні в кав'ярні-пекарні «Крендель».Крендель в основі цієї багатоповерхівки, так хороша кава і смачне тістечко в основі бадьорого прекрасного дня.